Ватра чадила, ватра була всім. Це вона спалила двигун їхньої автівки. Це вона вразила наелектризоване повітря. Це вона випалила язика бідолашній дитині. Це вона гарчить просто над вухом. Хона здригнулася, різко вдихнувши повітря. Інтуїція била на сполох, не тямлячи, чи то продовження нічного жахіття, чи то реальність. Жінка розплющила очі і ледь не скрикнула. У проймі дверей кімнати, освітлені досвітнім синьо-сірим світлом, стояв величезний дикий пес. Голова схилена набік. З відкритої пащі на підлогу скрапує слина. Думен спав. Пігли з мисливським ножем, прив'язані до його стегна, на коротку мить стали центром Всесвіту для Хони. Але задалеко собака непорушно стояв у дверях, наче дослуховуючись до свого божевілля. Чудна річ, він швидко вдихав повітря своїм чорним носом, немов ловлюючи через кисень якісь сигнали дивно, химерно, темно. Вигук уже був готовий вирватись з грудей Хони, але раптовий параліч, що буває у привиддях ночі, скував усе тіло монолітною нерухомістю. Тепер хтось точно наступив на її могилу. Собака повів носом, гарчання гучніше. Порожні очі ховають божевільне світло всередині черепа. Хаотичні деталі майже сформувались у жагу крові у собачій свідомості, коли жінці вдалося розітнути щільну тишу. Чи то завжди ти бачиш туман, га? Свистячим шепотом. Думе, прокинься. Жодної реакції. Нумо, думе. А далі спрацював уже інстинкт. Думе, підводься, на роботу спізнишся. Попри очевидні недоліки, довгочасний шлюб має суттєві переваги. Певна частина життя подружньої пари автоматизується, перетворюючись на систему запитів і реакцій. Чоловік настільки звикає виносити сміття, що відсутність поліетиленового пакета вранці може геть збити його з пантелику. Дружина починає підозрювати щось недобре, коли її половинка не вертається з роботи у звичайний час. Того ж, цього разу спрацював набутий подружній рефлекс. Хоні треба було розбудити свого чоловіка. Її мозок знайшов найшвидший спосіб це зробити, але запізно. У той момент, коли Дум сіпнувся, скажений пес, хитаючись, рушив до нього. Попри аморфну та криву ходу, він майже свідомо водив мордою у повітрі. Поза сумнівом, цей собака сприймав реальність через ніс. Любий, ніж, швидше. Наступні події розгортались надто стрімко, аби відтворити бодай якусь достовірну послідовність. Суцільний потік часу розділився на кілька паралельних струменів, і в кожному відбувалась своя подія. Собака неочікувано кинувся в бік лежачого Дума. Дум витягнув ножа, Хона підвелась на своєму ліжку та стрибнула звідти на собаку. Досвідковим селищем пролунав крик болю. Прожовклий мартрац зросився кров'ю. Моторошний звук ножа, що роздирає плоть, змішався зі скапчанням. Уривиста лайка обірвала обидві звуки, а потім тиша. Він мертвий. Тремтіння. Хона, заспокойся. Гучніше. Тремтіння наростає. Люба, все скінчилося. Ти врятувала нас обох. Прискорно, надламно, істерично. Рибко, все насправді скінчилось. Я вбив цю паскуду. Ходи до мене. Тільки тоді Хона розридалася.